Вітаю на годиннику 17 в ефірі Суспільного новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. У Хмельницькому немає жодного підтвердженого випадку захворювання на коронавірус. Про це під час брифінгу розповіла заступниця голови обласної державної адміністрації Оксана Ситницька. За її словами, ситуація станом на 14-ту на Хмельниччині стабільна. Продовжують проводити протиепідемічні заходи та посилену дезінфекцію місця скупчення людей. У нас немає жодної підозри, у нас немає жодного підтвердженого випадку. На сьогоднішній день робота проводиться щодо профілактики, щодо забезпечення належними умовами життєдіяльності населення. У місті відсьогодні дезінфікують зупинки громадського транспорту. Про це сказав виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурєв. Забезпечено людей мінізонами, респіраторами повністю все і цими оприскувачами. Ми до цього відносимось дуже строго, тому що це в першу чергу це безпека людей. Закупили всі засоби особистого захисту, ми закупили цю хімію, ми маємо всі підприємства, це забезпечили своїх працівників, вони забезпечені всі підприємства, теж автоперевезення, які здійснюють зараз, повністю прибирання два рази на день і плюс ми прибираємо на протязі дня. У Хмельницькому відсьогодні тимчасово зупиняється рух великогабаритних автобусів та окремих маршрутів. Про це Суспільному повідомив начальник управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурєв. За його словами, таке рішення ухвалене для зменшення пасажиропотоку. Тимчасово зупинять рух такі маршрути. Номер 2 – вулиця Північна Ракове, номер 12 – школа номер 18 – вулиця Щедріна, номер 21 – Катіон – автостанція номер 1, номер 22 – Катіон Озерна, номер 51 Катіон Ракове, номер 19 Ракове Озерна та номер 55 Лезневе Ракове. У громадському транспорті, який продовжує курсувати містом, відсьогодні починають діяти обмеження щодо кількості перевезення пасажирів. Згідно з постановою Кабінету міністрів, за словами Сергія Шепурєва, у приватному та комунальному громадському транспорті не дозволяється перевозити більше 10 осіб одночасно. Про те, що кількість пасажирів перевищена, має повідомити водій або кондуктор. У Хмельницькому дезінфікують вулиці. Розпочали від учора, пізно ввечері, коли на вулицях мало людей та транспорту. Про це повідомив начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, обробляють у обласному центрі і місця загального користування. Використовують для цього спеціальні розчини на основі хлору. На вчорашній день було оброблено понад 1000 під'їздів. Ця робота буде проводитися щоденно до закінчення карантину. Також цієї ночі комунальними машинами КП «Бред» проводилася обробка дезінфікаційним розчином доріг та тротуарів міста. Загалом на цю роботу було витрачено понад 50 тисяч літрів дезінфікаційного розчину. Оброблені були основні магістральні дороги міста Хмельницького, а також тротуари в центрі міста. Під час карантину призовників не будуть викликати до призовних дільниць та обласних збірних пунктів. Про це розповів начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастіянов. На час дії карантину призупинено заходи призову громадян на строкову військову службу, пов'язані з викликом призовників до призовних дільниць та обласних збірних пунктів до окремого розпорядження. От, натомість військові комісаріати Хмельниччини продовжують роботу з військово-обліковими документами і з суворим дотриманням проти епідеміологічних заходів. Ми продовжуємо випуск новин. Як використати вимушені канікули і не нудьгувати у помешканні, розповідає художниця-дизайнерка з Хмельницького Світлана Мельничук. Вона радить батькам, дідусям та бабусям зайнятися із дітьми і онуками під час карантину творчістю та пропонує свій варіант простих речей, які можна виготовити вдома із доступних матеріалів. Хмельничанка Світлана Мельничук, художниця і дизайнерка одягу, пропонує спробувати виготовити власноруч записнички. Такі матеріали, як папір, картон, клей, я думаю, що в кожного є вдома.
дуже просто і, в принципі, дитина навіть без допомоги дорослих може справитися. Листки паперу Світлана розрізає на рівні шматки – майбутні сторінки блокнотика. Чим більше сторінок, тим товщий буде записник. Складені сторінки з боку змащує клеєм. Їх треба закріпити прищепками та дати клею висихнути. З картону, каже Світлана, треба вирізати ще два такі шматки для обгортки і розфарбувати на свій смак. На цьому записнику художниця малює морозиво – три різнокольорові кульки у вафельній скляночці. Щоб сторінки записника добре перегорталися, обгортку приклеюємо тканиною. Художниця каже, краще взяти м'який фетр. Такий кишеньковий блокнотик діти виготовлятимуть годину-дві і при цьому творчо розвиватимуться. Коли я бачу очі діток, їхній такий аж азартний якийсь такий трепіт, ну такий якийсь у них відчуття, коли вони творять, це неможливо ні з чим порівняти. Тобто вони настільки наповнюються цією енергією духовною, да, оцією творчістю, що це вони самі щось зробили. У Світлани троє своїх дітей. Художниця розповідає, період вимушених канікул – привід для більшого спілкування з родиною. Каже, батькам, бабусям і дідусям, які дбають тільки про харчування дитини, художниця радить переглянути пріоритети та знайти вільну годину для занять. Напевно, просто потрібно захотіти. У мене є троє своїх дітей, і коли я з ними була в декреті, ми постійно щось придумували, постійно якісь ігри, я їм придумувала, і це було дуже весело. Нам потрібно, да, навіть провести цей час з дітками, який, скажімо так, в обичному режимі ми не можемо собі дозволити, да, тому що всі на роботі працюємо. Світлана пропонує й другий варіант виготовлення кишенькового записничка. Ця техніка нагадує оригамі. Тут і клей не потрібен, лише листок паперу, який дизайнерка кілька разів складає навпіл, розгортає і знову складає. У нас виходить ось така кармушечка. Художниця вчить дітей малювати та створювати своїми руками іграшки та інші речі і оздоблювати їх. Зараз її майстерні порожні, на час карантину заняття скасували. Викладачка зв'язується зі своїми учнями в інтернеті та продовжує давати уроки. Художниця каже, дистанційне навчання – альтернатива в цей період, та живого спілкування бракує і їй, і її учням. Тож після вимушених канікул, каже, доведеться надолужувати. Інтернет-уроки ніколи не замінять такі присутності. Для мене, наприклад, дуже важливо спілкування. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.